Вітаю в ефірі новини АТН у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Це є обов'язковою нормою для перетину кордону проведення або експрес-тесту, або ПЛР-дослідження. Це платна послуга. Посилення контролю на кордоні із Росією. Відтепер усім, хто прибуває в Україну із декількох держав, доведеться пройти тест на ковід прямо в пункті пропуску. Скільки треба буде заплатити за це дослідження і що буде з тими, хто від нього відмовиться? Мій синочок стояв з квітами, підніс, я кажу, це герої, які загинули, захищаючи Україну. І він сказав, мама, коли я виросту, я обов'язково буду вас захищати. Я тоді так заплакала і кажу, синочок, а зараз я маю тебе захищати. 249 днів захищали бойові позиції. 92-га окрема механізована бригада повернулася на Харківщину із зони операції об'єднаних сил. За час ротації втратили 3 воїнів, що загинули від куль снайперів. От у мене маленький синяк, повредив плечо, 2 моїх діток пострадали, один поїхав в 4-ту неотложку, і няня поїхала в 4-ту неотложку, у неї опухло лицо. Аварія на проспекті Науки. Зіткнулися 2 елітних авто. Травмувалося 3 людей, серед них дитина. Тепер детальніше. Посилений контроль на кордоні. З 2 липня на Гоптівці проводитимуть експрес-тестування на COVID-19. Відтепер усім, хто прибуває до України з Індії, Великої Британії, Ірландії, Португалії або Росії, необхідно пройти тест саме у пункті перетину державного кордону. Посилені заходи безпеки пов'язані зі стрімким розповсюдженням штаму Дельта. У цих країнах лютує коронавірус із новою мутацією. Відсьогодні на українських кордонах запровадили нові обмеження, пов'язані з пандемією COVID-19. Згідно постанови Кабінету міністрів України, люди, що в'їжджають в Україну з Індії, Англії, Ірландії, Росії та Португалії, мають пройти тестування на COVID просто на пункті перетину державного кордону. Кажуть, це пов'язано із поширенням штаму Дельта. Це є обов'язковою нормою для перетину кордону проведення або експрес-тесту, або ПЛР-дослідження. Це платна послуга, людина сплачує безпосередньо сама за цю послугу. На сьогоднішній день на території прикордонної зони відповідальності, скажімо так, працюють приватні структури, які мають досвід, які працюють весь час на західних кордонах. Зараз вони з'явилися на наших кордонах. У Харківській області таких пропускних пунктів 2 – Харківський аеропорт та пункт пропуску Гоптівка. У ХОДА кажуть, що прямих рейсів з цих країн до Харківського аеропорту немає, тож не розраховують на великий потік людей. На Гоптівці ж навантаження буде значно більшим, оскільки там щоденно кордон перетинають кілька тисяч осіб. Наразі ми знаходимося на пункті контролю, прикордонному пункті контролю Гоптівка, де вже організовано 4 пункти експрес-тестування на коронавірус. Тут знаходиться також автомобіль швидкої медичної допомоги, ДСНС, організовано туалет і безкоштовна питна вода. Результати тестування стануть відомими протягом 30 хвилин. Його вартість – 650 гривень. Іноземців без негативного тесту в країну не впускатимуть. А от українці, які отримають позитивний тест на ковід, мають зареєструватися у додатку «Дій вдома» і піти на самоізоляцію на 2 тижні. Скриваємо зонт, беремо забор з ротоглотки. Коли беру тест, його наливають у пробник, він тоді показує, отрицательним чи негативним. Після того друкуємо і видаємо людям. Людей, які не мають місця для проходження самоізоляції, з пункту пропуску будуть відвозити в місця обсервації під наглядом правоохоронців. Утім, за першу добу на Гоптівці не було виявлено жодного хворого. Та 30 людей, які відмовилися від тестування, відправили на примусову обсервацію. Крім цього, в Україні тепер з'являться ковід-сертифікати. Уряд ухвалив відповідну постанову. У цифровому документі буде міститися інформація про вакцинацію.
вакцинацію, результати тестування і якщо особа хворіла на коронавірус, то запис про одужання. Аліна Курвович, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости». Більше півроку на фронті. Бійці 92-ї окремої механізованої бригади повернулись на місце постійної дислокації – у військову частину на Харківщині. На урочистому шикуванні згадали полеглих в бою товаришів. Воїни розповідають, що російські окупанти не припиняють обстрілів. З військовослужбовцями спілкувалася Юлія Губська. Восьмий пес. Буда, позивний «Будіст». Ми взяли його зовсім маленьким, ось він в окопі. Це Дашка Дишика. Перші квіти вони навесні побачили. Буду, розповідає військовослужбовець, забрали з фронту додому. Зараз собаку пильнують троє дітей Ганни. Заради них колишня вчителька та її чоловік вдягнули військові однострої. В тому році, коли ми були на віче, на покладанні квітів героям, які загинули в літаку Іл-76, мій синочок стояв з квітами, підніс, я кажу, це герої, які загинули, захищаючи Україну. І він сказав: мама, коли я виросту, я обов'язково буду вас захищати. Я тоді так заплакала і кажу: синочок, а зараз я маю тебе захищати. Слава Україні! «92-га окрема механізована бригада 7 місяців виконувала бойові завдання в зоні операції об'єднаних сил. Службу несли в районі Попасної на Луганщині. Ділянка важка. Ми перший раз там стояли, ми не були в тих ротаціях на цій ділянці місцевості. Важко – це майже все в полях. Там були в прошлому році дуже багато пожеж. Багато знищених позицій, на жаль, але ми відновили, що там можливо, як було, ми взимку стояли. Вишукувавшись на плацу, найперше згадують загиблих на фронті товаришів. Троє воїнів бригади загинули від куль ворожих снайперів за 7 місяців. З початку ж війни російські окупанти вбили більше 50 військовослужбовців 92-ї бригади. Та й зараз, свідчать бійці, обстріли на фронті не припиняються. Було багато обстрілів, було багато боїв запеклих, незапеклих, але дякую всім командирам, вищим штабам, особливо нашому солдату, які з честю виконали свій обов'язок. Збройні формування Російської Федерації постійно порушують режим припинення вогню і ведуть обстріли з заборонених зброї, з гранатометів різних систем, стрілецької зброї. Також працюють снайпери. Військовослужбовці отримують державні нагороди та відзнаки. Нагороджені нагородним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу. Наша бригада за ці 7 місяців пройшла нелегкий путь. Дуже багато було боїв, дуже багато було обстрілів, але ми це витримали, ми вистояли з честю. Орденом Івана Сірка 3-го ступеня нагороджений головний сержант Олександр Григорієв. Та найбільше радіє, що вдалося зберегти життя підлеглих. Усі повернулись до родин додому. При виході, звісно, все змінюється в сектор, так як люди вперше це бачать, відчувають, особливо, коли работает какой-то крупнокалиберный, либо это минометы, туры, а для них это взрывы и разрывы, это тяжело воспринимается, у многих разные реакции на то или иное. Нині більшість військовослужбовців в очікуванні відпустки, та вже після неї роз'їдуться по навчальних центрах, аби готуватись до виконання нових завдань в зоні операції об'єднаних сил. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевидения «Новости».
Аварія за участі елітних авто. На проспекті Науки зіткнулися BMW X6 та Range Rover. В результаті травми отримали троє людей, серед яких і дитина. Їх доставили до лікарні. Поліція за фактом ДТП відкрила кримінальне провадження. За кермом однієї з машин був син нардепа та колишній депутат міської ради. Позашляховик BMW X6 не розминувся на дорозі з Range Rover'ом напередодні ввечері на проспекті Науки. Момент аварії зафільмували камери спостереження, встановлені на будівлі поряд. Цей запис згодом опублікували в соціальних мережах. На ньому видно, що Range Rover рухається проспектом, а BMW якраз намагається виїхати з парковки. За мить стається удар. Травми в результаті аварії отримало троє людей, кажуть у поліції. Жінка-водій BMW та пасажири із іншого позашляховика. Їх доставили до лікарні та після надання медичної допомоги відпустили додому. Зіткнулися дві автівки – це Range Rover та BMW. Внаслідок пострадала жінка 29 років з черепно-мозковою травмою та хлопчик 10 років з забоями м'яких тканин тіла були доправлені до міської лікарні швидкої допомоги. Одним із учасників ДТП став син нардепа та колишній депутат міської ради Олександр Фельдман-молодший. В соціальних мережах з'являлася інформація про те, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Однак сам водій записав відео з поліцейської машини, в якому ці чутки спростував. А також заявив, що їде разом із патрульними на освідування, аби довести, що абсолютно тверезий. От у мене маленький синяк. Повредил плечо, двое моих деток пострадали, один поехал в четвертую неотложку, и няня поехала в четвертую неотложку, у нее опухло лицо. Поползли слухи, что я был в невменяемом состоянии или выпивший. Вот специально для этого еду в полицейской патрульной машине на освидетельствование. Вам желаю оставаться внимательными и ездить аккуратно, так как это делал я. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом ДТП в Шевченківському районі за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Всі обставини автопригоди зараз встановлюють слідчі. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Я очень рада за наш город, что в нашем городе реализовываются такие инициативы, разрабатываются. И действительно очень много социально ответственных компаний, которые заинтересованы. Медцентри, кав'ярні та салони краси. До проєкту «Картка харків'янина» долучилася понад 100 представників бізнесу. Які саме соціальні послуги вони готові надавати мешканцям міста? Ускладнювало гасіння саме велика кількість горючого навантаження у вигляді сміття, кількість якого сягала навіть постелю. Пожежі у Харкові та в Богодухівському районі. Рятувальники боролися із вогнем у житловому будинку, а також у гаражі з автівкою всередині. В еру інтернету діти, напевно, забувають, що таке книга, і не відчувають цього запаху книжкового, і хочеться, щоб всі далі читали, купляли книжки, збирали свої бібліотеки. Прищепити любов до читання з малку. На Харківщині відкривається літературна резиденція для дитячих письменників. Подробиці буквально за мить. Пропонують знижки на товари та додаткові послуги для жителів міста. З кожним днем до проєкту «Картка харків'янина» долучається усе більше представників малого та середнього бізнесу. Сьогодні своїми ідеями вони поділилися із кураторами проєкту.
У міській раді сьогодні пройшла зустріч кураторів проєкту «Карта харків'янина» та представників бізнесу. Все для того, щоб в діалозі озвучити пропозиції та обговорити бачення, що саме можна запропонувати місту. Я дуже рада за наш город, що в нашому місті реалізовуються такі ініціативи, розробляються. І дійсно дуже багато соціально-відповідальних компаній, які заінтересовані в тому, щоб розвивати наш город, щоб допомагати нашим жителям. Я, як владельця небольшого салону, готова теж поучаствувати в цьому. На сьогодні до проєкту «Карта харків'янина» вже долучилися приблизно сотня представників малого та середнього бізнесу. Це медцентри, служби доставки, кав'ярні, фітнес-центри та салони краси. Мы получаем заявки, предложения на участие в нашем проекте каждый день. Каждый день к нам предприниматели говорят, как быть вашими партнерами, что для этого нужно. Они в шоке, буду говорить честно, от того, что мы открыты к диалогу, мы всегда рады сотрудничеству. Як вже повідомлялося, карта харків'янина допомагатиме суттєво економити. Її отримають школярі, пенсіонери, співробітники КП та ті, хто має харківську прописку. Картка матиме чіп, QR-код, а на пільгових викарбують ще й дані власника. Картка матиме і функції електронного квитка. Со своей стороны, что мы можем предложить? Мы можем предложить социальную поддержку и социальные цены для людей, имеющих карточку харьковчанина, потому что я считаю, что медицина – это основная социальная программа, то есть основное социальное направление, которое в першу чергу повинно підтримувати наших громадян. В офісі «Реформ Харкова» обіцяють, що презентація карток харків'янина відбудеться вже незабаром. Христина Асика, агентство телевидения новості. Пожежа в Холодногірському районі Харкова. На вулиці Верхньоуденській горів приватний будинок. Рятувальники приборкували вогонь більше ніж 2 години. Гасіння ускладнювалося через купу сміття, яке зберігав пенсіонер із синдромом Плюшкіна. Ще одна пожежа сталася в області у Богодухівському районі. Там спалахнув гараж із автівкою всередині. Напередодні у Холодногірському районі загорівся приватний будинок, у якому мешкали 3 людей. Рятувальників про пожежу повідомили вже тоді, коли вогонь охопив велику частину будівлі. Кажуть, що ймовірною причиною стало коротке замикання. Вогнеборцям довелося гасити пожежу понад 2 години через те, що палали купи сміття та непотребу, які зносив додому чоловік із синдромом Плюшкіна. Коли прибули на місце пожежі рятувальники, то вже палало досить добре. Площа пожежі становила 80 квадратних метрів і ускладнювала гасіння саме велика кількість горючого навантаження у вигляді сміття, кількість якого сягала навіть постелю. Мешканці вчасно вибігли, тому все минулося без потерпілих. Усі обставини та деталі наразі з'ясовують слідчі. Ще одна пожежа сталася на Богодухівщині у селі Різуненкове. Там вщент згорів гараж з мерседесом всередині. Чоловік проводив зварювальні роботи і через порушення правил пожежної безпеки іскра від інструменту спричинила загоряння. На момент прибуття рятувальників все це горіло, включаючи машини. Врешті вона і згоріла, і гараж. Але рятувальникам вдалося запобігти розповсюдженню вогню на поруч розташованої господарчої споруди. Її врятували. Зараз деталі щодо цього загоряння також з'ясовують слідчі. Через пожежу ніхто не постраждав. Віталій Залевський, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. Людство не має втрачати звичку читати, а вона формується у дитинстві. Саме так вважають у літмузеї, працівники якого разом із українськими письменниками створили проєкт «Харківська резиденція слово». Влітку резиденція відкривається і для дитячих авторів. Пріоритетом, кажуть у літмузеї, буде робота із дитячою аудиторією, обговорення книжок, розважальні заходи – усе, аби відволікти малечу від соціальних мереж і закохати їх у світ літератури. Обговорення книжок, загадки, автограф-сесія письменників та дитячі розваги. Творчу зустріч для дорослих та малечі із українським письменником Сашком Дерманським влаштували у Валківському краєзнавчому музеї. От слонів тут не бувало. Він гей. Слеву це не зупиняло. Він гей. Ну, нехай собі шукає.
Гіброджей! Сашко Дерманський – перший автор дитячих книжок, який оселиться у харківській резиденції «Слово», яка є проєктом Харківського літмузею. Дерманський – автор серії відомих творів про чудове чудовисько, пригоди маляки та багатьох інших. В резиденції мешкатиме з 27 червня по 18 липня. Окрім роботи над новою дитячою книгою про їжачка Тю, він зустрічатиметься із маленькими читачами та їхніми батьками в різних куточках Харківщини. Все, що від тебе потребується, це така якась творча праця. Ну, це щось дуже приємне, і от я зараз намацую відчуття, як це. Поки що мені все подобається. Плюс прекрасний Харків, якого я фактично не знаю, і сподіваюся, що за ці 3 тижні я багато побачу, багато почую. На творчій зустрічі у Валках не тільки маленькі прихильники дитячих казок, а й батьки, які хочуть заохотити малечу до читання. Адже більшість зараз надають перевагу соціальним мережам та мультфільмам. Дуже складне питання, це проблема. Дитина от закінчила 1 клас, мій син, але читати він не хоче. Тому я і привів його сюди, щоб якось йому стало цікаво, щоб поспілкувався і зрозумів, що читати – це цікаво. Зараз ми в нього відібрали телефон, щоб доки він не навчиться нормально читати, тоді ми йому віддамо. Тому що весь час він займає тіктоком, а це безкінечні відеоролики і відволікають увагу. Я одну вже читала, так я вже не дочитала, я просто ми в школі читали, а це вже стара книжка, але я ще не читала. А що ти вибереш, читати або дивитися мультики? І то, і друге. Популяризація читання – один із основних напрямків діяльності літературного музею, в тому числі серед дитячої аудиторії. Видавництва разом із письменниками постійно вигадують нові способи залучити більше малечі до читання. Зокрема, книжки доповнюють віртуальною реальністю, коли картинки оживають. Однак велику роль грають батьки та вчителі, які можуть власним прикладом прищеплювати любов до літератури з малку. Особисті зустрічі з письменниками – це завжди мотивує. Читання вдома, коли батьки читають, це теж зазвичай дає користь. Коли дитина бачить, що це цікаво не тільки їй, а це цікаво мамі, тату, дідусю, бабусі – це добре і ефективно. Ну і плюс в школі це теж важлива річ, коли вчителі пропагують читання, коли вчителі пропагують книжку, коли вчителі самі захоплені літературою. Звісно, пропагандуємо, збираю свою бібліотеку домашню. Прийшла сюди з книжками Сергія Жадана, дуже любимо його, читаємо, поважаємо, цінуємо. І читати зараз потрібно, тому що в еру інтернету діти, напевно, забувають, що таке книга, і не відчувають цього запаху книжкового, і хочеться, щоб всі далі читали, купляли книжки, збирали свої бібліотеки. Дитяча резиденція у Харкові працюватиме до 13 вересня, розповідають в Літмузеї. Лариса Говина, агентство «Телевідіння новості». Вихідними свіже повітря із дощами охопить західну частину України. Вночі температура навіть впаде до плюс 14, тому без теплого одягу не обійтись. Спека очікується на сході та південному сході. Періодично випадатимуть грозові дощі. На Харківщині, за прогнозами синоптиків, цими вихідними вистачатиме і сонця, і дощів. Місцями по області зливи, град та сильний вітер до 20 метрів на секунду. Але опади у різних районах області випадатимуть нерівномірно. Тому в деяких куточках регіону погода буде вологою, а в інших – сухо і спекотно. Температура у суботу та неділю в день зберігатиметься на рівні 25-30 градусів вище нуля. Вночі – плюс 16, плюс 21. Схожими погодні умови залишатимуться і на початку робочого тижня. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.